Радіо Лада. Радіо Лада. Ви слухаєте цикл передач «Священное Писание подкарпатских русинов». Священное Писание із часів святих Кирила і Мефодія. Чтення псалмов Давида по-русинськи. Псалом 13. Рече безумний в серці своєм, Бога не є. Розстелілися таки умом і омерзилися в нравах, не є творящого благостиню, не є до єдиного. Господь з небес приник на синов чоловічих видіти, це є ще розуміючий і взискаючий Бога. Всі уклонилися від істини, вкупі не ключимі стали, не є творящого благостиню, не є до єдиного. Неужели не розуміють це всі ділаючи беззаконня, снідаючи людей моїх в снідь хліба, і Господа не призивали? Там не побоялися страха, где не було страха, бо Господь пребуває в роді праведном. Совіт і намірення нижчого посрамилисте, но сам Господь упованням Його єсть. Хто дасть із Сіона спасення Ізраїлю? Коли возвратить Господь з пленення людей своїх, тоді й возрадується Яков, і возвеселиться Ізраїль. Псалом 14. Господи, хто обітає в жилищі Твоєм, і хто вселиться в освятую гору Твою, той вселиться, хто є сходяще непорочним, ділаючи правду і глаголючи істину в серці своєм, котрий не льстив і не хитрив язиком своїм, і не творив ближньому своєму зла, і поношення і клевету не принимав на ближніх своїх. Унижений перед ним є лукавствуючий, но боящихся же Господа Он славит. Клянущийся іскренньому своєму, не отмітаючийся від обіщеного, сей вселиться в жилище Божие. Срібра свого таки не дасть в лихву, а дари за неповинних не прийняв. Творящий сіє не здвигнеться вовік. Псалом 15. Псалом Давида, столпописання, записаное на стовпі, як обращення від самого Христа. Сохрани мене, Господи, бо на Тя уповав їм, і зрек їм Господу, Ти Господь мой, так як благ жертв моїх не требуєш. Святих, котрі уже суть на землі Його, удивляв Господь, являє всі хотіння своє в них. Умножалися немощ їх, но посіх ускорилися в послушання, і аз уже не тільки не зберу собрання і їх от кровей жертвених, но і не вспом'яну даже імен їх устнами моїми. Господь уже часть достояння моєго і чаші моєї, Ти єсть восстанавлюючий достояння моє мені. Узи любви випали ми в державних моїх містах, бо достояння моє державне ми єсть. Благословлю Господа, вразумившого м'я, що іще й вночі наказували, і поучали м'я восстановлені утроби мої, предузрівав їм Господа предо мною вину. Он бо навсегда єсть одесною от мене, обо не здвигнув їмся. Ради сего веселилося серце моє, радувався язик мой, і ще ж і плоть моя вселиться в жилище Божие на уповання восстановлення, бо Ти не оставиш душі моєї в огаді і не даш преподобному Твоєму видіти ісцеленіє. Вказав єсть ми путі живота, сим наповниш м'я веселье в общенні з лицем Твоїм, ведь красота і блаженство в десниці Твоє конець концов вовіки. Ви слухаєте цикл передач «Священное Писание подкарпатских русинов». Священное Писание із часів святих Кирила і Мефодія. Чтення псалмов Давида по-русинськи. Радіо Лада. Радіо Лада.